Цукерки, шоколад, зефірки – і це ще не весь список того, без чого більшість людей не уявляє свого життя. Солодощі – їх полюбляють як дорослі, так і малі. На будь-якому святковому столі завжди знайдуться такі смаколики. Одні солодощі містять у собі жири, сюди відносять креми, сирки та шоколадні цукерки. Інші ж вважаються виробами із борошна – торти, тістечка. Третю групу готують із фруктів – варення, соки, лимонад. А четверті – просто фрукти та ягоди в натуральному вигляді. Всупереч загальноприйнятій думці про шкоду солодкого, варто сказати і про користь. Цікаво, що її вживання особливо важливе для роботи мозку, а повна відмова може бути шкідливою для здоров'я. Солодощі містять велику кількість вуглеводів, які додають організму сил, енергії, а також сприяють повноцінному функціонуванню нервової та серцево-судинної систем. Більшість опитаних тернополян зізналися – полюбляють солоденьке. Дуже полюбляю. Особливо полюбляю лісовий оріх в шоколаді. Цей оріх кішу в шоколаді. Ото мої любимі конфети. Я люблю солодощі, вони вкусні, не корисні, але вони все-таки вкусні дуже. Тому якщо їсти їх мало і в міру, то тоді, думаю, все буде добре. Найбільше я, напевно, люблю це шоколад. Горіховий торт. Як в міру, то можна вживати. Звісно, я дуже полюбляю за солодощі. Це просто, якщо в тебе стрес або ще щось, ти можеш просто наїстися їх і тобі стане добре. Наприклад, шоколад чорний допомагає для мозку, щоб добре на уроках якби розвивати, думати це все. І, не знаю, це дуже круті штуки солодощі. Більше м'ясо люблю. А ви? Полюбляю. Зоряне сяйво. Обожнюю його. Німецькі цукерки, так? Так. Обожнюю. Так, дуже-дуже. Ми, як медики, можемо пояснити, що тому, що солодке і взагалі шоколад потрібно вживати з метою вироблення ендорфіну, серотоніну, чого там? Коротше, гормон виділяється. Гормон, який діє тобі, тебе як ейфорія, от щастя, от радість. Інше, що так, може, хороші емоції. Морозиво. Коли я їм солодощі, мені настрій підноситься і це смачно. Обожнюю. Нутелла і шоколадки. Не відмовляйте собі у такому задоволенні, але не забувайте, що серед солодощів можна вибрати те, що найбільш корисно. Чорний шоколад, сухофрукти, мед, зефір. Смакуйте і нехай вам буде солодко.